Майже 30% території України є потенційно замінованою. Такі дані наводять у ДСНС. Піротехніки щодня знищують вибухонебезпечні предмети і нагадують правила мінної безпеки, особливо для малечі. Репортаж із Запоріжжя. Замість шкільної дошки – стенди з макетами боєприпасів. Замість звичайних уроків – лекція із мінної безпеки. Таке життєво важливе заняття запорізькі рятувальники організували для дітей. Розповіли, як правильно поводитись з вибухонебезпечними чи підозрілими предметами. Рятувальники використовують в своїй роботі різноманітні форми і методи для того, аби якомога доступніше донести дітям інформацію з безпеки, тому що безпека – це понад усе. Якщо ми сьогодні навчимо дітей правилам безпеки, завтра нас чекає безпечне майбутнє. Щоб маленькі запоріжці краще засвоїли матеріал, надзвичайники запросили особливого гостя. З Чернігівщини завітав пес-патрон. Він став помічником для надзвичайників та повноцінним членом їхньої великої родини. А ще це улюбленець мільйонів українців. Його образ використовують для створення іграшок та солодощів, зображують на листівках. Про роботу чотирилапого сапера навіть створено мультфільм. У такій формі діти швидше і легше запам'ятовують важливу інформацію, переконані у ДСНС. Діти – це та верства населення, яка якнайбільше вразлива, то це для того ми і робимо, аби безпечно їх від імені патрона ми кажемо, що не можна чіпати вибухонебезпечні предмети, не можна підходити, коли треба телефонувати, і вони краще це запам'ятовують. Що вдалося запам'ятати, діти розповідають одразу. Я запам'ятала всякі міни, що треба правило, три правила про пса-патрона. Не підходь, не чіпай, 101 набирай. Також дітей вчили надавати домедичну допомогу при кровотечах, переламах або при зупинці дихання. Тільки така частота та глибина, щоб вони, по-перше, не розгубилися, а по-друге, змогли допомогти не лише тим, хто поруч, але й собі. Ну, ми спочатку вчимо, що, звичайно, потрібно викликати швидку. Батьки, які прийшли на заняття разом із дітьми, кажуть, такі заходи потрібні. Дуже багато матеріалу повчаючого. Дитині дуже цікаво, як вести себе при різних обставинах, тим паче наш час тяжкий для нас. І взагалі якийсь мінімальний розвиток дитини ми отримуємо на таких заходах. А ще такі заходи – це можливість для школярів хоч трохи поспілкуватися один з одним офлайн, кажуть батьки. Адже від початку повномасштабного вторгнення діти навчаються у Запоріжжі дистанційно. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».